Вітаю вас в ефірі. Останні спортивні новини в студії Ігор Кононенко. Минулої суботи Криворізький приват в рамках футзальної екстраліги України зустрічався з діючим чемпіоном харківським Локомотивом. На чию користь закінчився матч, знає Олександр Хрищенко. Останній тур найпрестижнішої футзальної першості України екстраліги подарував кілька інтриг. В одній з них криворізькій команді на домашньому паркеті належало посперечатись з чинним чемпіоном харківським Локомотивом. Ігровий день приваблював ще й тим, що за його результатами визначалася вісімка найсильніших, тих, хто продовжить свій виступ у весняній частині турніру, тобто в матчах на виліт. Зустріч із залізничниками мала значення лише для господарів, які в разі перемоги бронювали собі місце в плей-офф. При іншому розкладі прописку в нокаут-раунд криворізцям оформляв Ураган, який у рідному Івано-Франківську не повинен був поступитися Кардинал. Локош приїхав до Кривого Рогу без турнірної мотивації. Більше того, основні гравці команди, які виступають за національну збірну, залишилися вдома. Однак, навіть незважаючи на кадрові харківські перипетії, приват не зміг здобути позитивний результат, поступивши суперникові з рахунком 1-6. Ейфорію місцева публіка відчула лише в дебюті гри, де вже на другій хвилині Ярослав Лебідь став автором розкішного результативного удару, нехай і не без допомоги рикошету. На жаль, для нашої команди це було перше і останнє взяття в оріч чинного чемпіона, після чого почалася гольова феєрія гравців у червоних футболках. Локомотив, граючи напіврезервним складом, підтвердив свій високий клас. Фінальну крапку у матчі поставив екс-гравець Привата Дмитро Шамлі, забивши останній, шостий гол у складі Локомотива. Это моя работа, как мне, куда меня судьба расположила приехать. Я должен выходить за каждую команду и отдаваться полностью на поле, несмотря на то, что я был в этой команде или в другой команде. Я должен выйти и тренеру доказать, что я игрок, и дать результат. Неприємність Ігорка та поразки змінилася радісною новиною з Івано-Франківська, де прямий конкурент Привата за вихід в плей-офф Кардинал програв Урагану 4-3, таким чином опинившись за бортом вирішальної стадії. Ну а криворізький колектив у другому сезоні свого існування в еліті українського футзалу зміг таки виконати поставлене завдання, здобувши путівку до плей-офф. В матчах з чемпіоном країни на многое рассчитывать не приходится, но тем не менее мы все-таки смогли первыми забить и создать ряд голевых моментов, к сожалению, реализация подвела. Поэтому все равно я благодарен футболистам, которые имели все-таки эти моменты, создавали. Будем работать над тем, чтобы повысить реализацию этих всех моментов. Ну а что касается матчей плей-офф, да, это, конечно же, приятно, но тем не менее очень много работы для того, чтобы мы смогли где-то противостоять все-таки Локомотиву. Вже в перших числах березня нашу команду знову чекає випробування залізничниками, але вже в серії до двох перемог. В черговій грі регулярного чемпіонату України серед команд Суперліги «Фаворит спорт» баскетбольний клуб «Кривбас» одержав 11-ту поспіль перемогу, приборкавши на домашньому паркеті черкаських «Мавп». Один із центральних матчів 16-го туру відбувся у Кривому Розі, де місцевому Кривбасу суперники дісталися черкаські «Мавпи», які останнім часом помітно активізувалися. Червоно-білі підійшли до матчу у статусі фаворита. Лідируюча позиція в турнірній таблиці і тривала серія з 10 перемог поспіль віддавали перевагу господарям. Але і «Мавпи», які не так давно обіграли Южненський «Хімік» та Київське «Динамо», розраховували показати себе з кращого боку. Підопічні Валерія Пліханова почали зустріч традиційно з акцентом на оборонні дії. Черкащани змогли пробити криворізьке кільце тільки всередині дебютної чверті. До того моменту господарі плавно і методично заробляли гандикап, проте піти на першу перерву їм вдалося лише з мінімальною перевагою. Трохи відпочивши, Кривбас включив п'яту передачу, після чого напад суперника часто потрапляв у глухий кут, а самі криворізькі баскетболісти раз за разом знаходили можливість для вдалих кидків. Після антракту черкаські «Мавпи» не змогли перебудувати гру під себе. Головний тренер команди Максим Міхельсон залишався незадоволений діями своїх підопічних. Колектив же Валерія Пліханова впевнено крокував до своєї 11-ї перемоги. Більше до епілогу зустрічі гостям вже вдалося трохи скоротити відставання, але на більше розраховувати не довелося. Матч закінчився перемогою нашої команди з рахунком 69-60. Кращими у складі Кривбасу стали Дмитро Глєбов та Ігор Бояркін, на рахунку яких 16 і 17 очок відповідно. У наступному матчі криворізьку команду чекає серйозне випробування у Кубку України. Вже у найближчу п'ятницю, в так званому фіналі чотирьох, підопічні Валерія Пліханова без права на помилку зійдуться у сутичці із столичним «Динамо». Цими вихідними в Кривому Розі пройшов відкритий міський турнір з міні-футболу серед юнаків, присвячений 72-й річниці визволення міста від фашистських загарбників. Нагородження переможців змагань бачили наші кореспонденти.
Уже 17-й рік поспіль завдяки клубу шанувальників футболу «Вірність» та громадській організації «Трудовий Кривбас» проходить відкритий міський турнір з міні-футболу. Цьогоріч у ньому взяли участь 8 команд по одній з кожного району. Перемогу здобула найсильніша – команда Сексаганського району. Чемпіони отримали переможний кубок та медалі. Команди показали високу спортивну підготовку, відчувається робота тренерів. Ну і ми сподіваємося, що з цих турнірів будуть народитися маленькі зірочки нашого футболу Кривого Рога. Головне – це грати командою, зібрана гра. Ну, наші пацани всі ми грали, не жадничали, нічого, і от досягли перше місце. Сьогоднішня гра була дуже тяжела, команда була настроєна на перемогу з нами, але ми обійшли її і виграли. Організатори впевнені, що саме на таких турнірах зароджуються нові майбутні зірки великого футболу. Всі бачили, як хлопці старалися, і в Тернівському районі дійсно ми вибрали хлопця Маркова Ніколая. Кстати, только что видел, что тренер Кривбаса подходил уже к нему. Наверное, в будущем мальчика не только мы и зрители заметили, уже и Кривбас его заметил. Так что будем надеяться, что в будущем это будет новая звезда. Такими були новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.